Всім привіт! Пройду зараз перевірку лічильників Гейгера Мюллера, покажу, як я перевіряю. От у нас СБМ-20 з двома циколями. Під'єднав до дозиметра анотика, тут вмикаємо його і дивимось на екран і слухаємо звук від них. Отже, є, які влітають гамакванти природні. Почекаємо трошки і дивимось на екран. Швидкість підрахунку в імпульсах в секунду, ЦПС. 0,3 імпульса в секунду. І по звуку чуємо щелчки, клацання. От з такою швидкістю влітають гамакванти в детектор. Тепер піднесу джерело випромінювання. У мене це ЖС-19, світофільтр, від нього бета-частинки летять електроном, і слухаємо звук. От на екрані вже 18 імпульсів в секунду. Тепер миттєво його забирає і чуємо, чи звук так само миттєво зупинився. От я забрав, миттєва реакція. Так само підношу, миттєва реакція. Головне перевіряти на швидкість зміни фону, яка реакція у лічильник. От забираю, підношу, забираю, ось так. Можна ще піднести Б8 від ДП5. От. Так, тепер наступний лічильник. Тут є позначки, де плюс, де мінус заводські, ось ця крапка чорною фарбою на цоколі коричневого кольору. Але якщо ви так немає її, або вона від часу стерлась, якщо вона стерлась, то тоді ось так визначаєте. От є ребра жорсткі, ці 5 штук посередині. Справа від ребра крайнього до цоколя менша відстань, з лівого. Більше. Тут, де більша відстань, це в нас завжди плюс анод. А де менша відстань, тут мінус. Так, і другий лічильник. Перевіряємо. Обнуляємо. Так, спочатку замовляємо природний фон. Отже, влітають гамакванти природного фону. Швидкість підрахунку. 0,3 імпульса в секунду. І тепер піднесемо джерело радіації. Миттєво забираємо, забрав, знову підношу, забираю, отже, природній фон. Так. Ще в кінці відео в макроз'ємці їх знімлю, покажу. Гарні лічильники, дійсно.
і вмикаю. Тепер ще у нас це буде. От наш дозиметр Master 1. Запускаємо кнопкою пуск. От влітають гомокванти. Батарейки щойно нові поставив. Ось заберу джерело подалі. GS19. Почекаємо 36 секунд, поки він заміряє природний фон навколо. От, перестало блимати сечі. 12 гомоквантів летіло за 36 секунд. Це рівняється 12 мікрорентгенів в час або 12 мікрозіверти в час, як написано на екрані. Тепер підношу GS19 світофільтр. Тут чисто бетове випромінювання, гами немає. Ну, дивимося, як він на нього реагує, як чудово бачить. Зразу за 30 мікрорентген, вже 60 мікрорентген, 6 разів перевищення. 70, 80, 90, 100 мікрорентген в час. Це версія дозиметра Master 1, версія бета плюс гамма. Бачить бета випромінювання добре. Перероблений під бету. Замінений лічильник на SBM20-1 сучасний. І він вже бачить добре бета випромінювання. От. Що я навіть бачила. Також можна перевірити на джерелі B8 і дозиметром от DP5-го. Ось підношу. Бачите, як він довго реагує. 300, 400. От забираю. Запускаємо ще раз проводний фон, Ну, от. Все. І покажу макрозйомці все. Цей дозиметр новий абсолютно. Так. От в хорошій якості фокусую. Зі всіх сторін покажу. От серійний номер. Жодної царапинки, жодної протерсті, батарейки нові встановив. У них трохи завищена напруга. Реально важливо рекомендую почекати, поки просяде, лишити його вимкненим на півдня або на день, щоб просіло. Так, тепер лічильники. От перший. Нові лічильники, другий, блискучі такі. Нагадую, що дуже крихкі. Навіть від падіння з 5 см об стіл всередині трісне скло і він вийде з ладу. Тому з ними потрібно бути обережними. Все. Всім до нових зустрічей. Так. Вимикається дозиметр ось так.